Бестселер української кухні, візитівка культури, страва, яку смакують у кожній нашій родині. Український борщ не має аналогів у жодній кухні світу. На кулінарний витвір вже неодноразово зазіхали росіяни, приписуючи його собі. Проте їхні щі і поруч не стояли. Нещодавно представниця російського МЗС Марія Захарова навіть звинуватила українську страву у нацизмі. Поки одні забувають прийняти ліки і верзуть нісенітницю, ми своє робимо. Зварили смачний український борщ із секретним інгредієнтом. Смакувала його наша Ольга Величко. З грибами чи квасолею, на квасі чи баранячих хреберцях, з томатами чи рибою. Готують навіть із грушею, чорносливом та кульбабками. Усе це про український борщ. Існують тисячі, а можливо й мільйони різновидів приготування нашої національної страви. У кожної хазяйки свій борщ. Пані Наталя готує щонайменше 4 види борщу. Цього разу варить традиційний червоний на буряці. Сама його називає магдалинівським, бо це борщ із секретним інгредієнтом. Про родзинку трохи згодом, а поки… Починаємо різати бурячок. Наталя каже, свій перший борщ зварила ще в 9 років. З того часу, які тільки види перших страв не готувала. Та найчастіше варить саме борщ. Каже, з'їси тарілку борщу і вистачить на день. До речі, борщ вже за крок до включення у список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ймовірніше, ця новина стала поперек горла росіян. Адже днями прес-секретарка російського МЗС Марія Захарова звинуватила наш борщ у нацизмі. За її словами, Україна не поділилася стравою з Росією. Та ще й обурилася, що в кулінарних книгах борщ називають українським. Нельзя було ділитися борщом. Ну нельзя, він должен був принадлежати тільки кому-то одному. Вот только кому-то одному, какому-то одному народу, одной национальности. А так, чтобы он был общий, и чтобы в каждом городе или в каждом регионе каждая хозяйка могла приготовить его по-своему, нет. Я просто разів 10 послухала, что вона каже, я не второпала. Це ж наш російський борщ. Та що це за дурня? Я, чесно кажучи, щі не їла. Ніколи. Мені пропонували, і в Росії я була кілька разів. Я не люблю, мені навіть запах неприємний. От борщ теж буква ще, але це борщ, а то хі. Щось таке. Один такий шедевр російської кухні українці знайшли на Чернігівщині, звідки окупанти накивали п'ятами. Рашисти свій недоборщ притягли із собою у 3-літровій банці. Люди кажуть, таке й мишам соромно давати. Ось. Подивіться, ще одна блювота російського виробництва. Ось так кормлять другу армію світу. Ну а тепер від дешевої підробки повертаємось до смачного оригіналу. З бульйону Наталя вже дістала та розім'яла м'ясо, у каструлю вкинула буряк, за ним подрібнену яловичину. Тепер черга картоплі, а за нею моркви та капусти. Капуста повинна бути плотненька, щоб вона трошечки не була, вона варена, але трошечки хрумтіти повинна. А вже коли постояв, настоявся на другий день, я любитель другого дня борщу, от, тоді це не просто капуста, це їси і пальчики цілуєш. Занурюємо картоплю, нарізаємо цибулю. Чим мільче, тим вона краще вижарюється, вона, як кажуть, потім в горлі не застряватиме. Борщ вариться, а тим часом розкриваємо таємницю магдалинівського борщу. Секретний інгредієнт – старе сало. Сало ням-ням. Можу до борща не дожити. Декілька шматочків нарізаємо в пательню, а ще один у товканку. Туди ж додаємо часник. Так наш борщ стане духмяним та насиченим. Воно як масличко. Ось його можна брати і дійсно на хліб намазувати. Дуже теж смачно. Ось саме це ми будемо кидати в борщ. Наталя каже, смаку борщу додають не лише свіжі продукти. Ще важливо нарізати овочі дрібненько. Останній штрих – капуста, засмажка, подрібнена зелень. Борщ кипить. Добре кипить. Перемішали. Подивились, який він гарнесенький. Спробували останнього разу, який він вам на сіль, на все остальне. Все, борщ готовий. Український борщ об'єднує весь світ. Голівудський актор та режисер Лів Шрайбер готував борщ для українських переселенців у Перемишлі.
У народі кажуть, далеко куцому до зайця. Так і російським щі – до українського борщу. Їм за поребріком тільки й залишається давитися слиною, бо борщ завжди був, є і буде українським. Смачного! Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».